Екіпаж велопатруля у складі двох поліцейських щодня виїжджає на патрулювання Хмельницького. Велопатрульні більш мобільні від піших патрульних, каже відвідувач парку імені Михайла Чекмана Борис. Це дає скорість. Якщо людині може стати погано в парку, то вони можуть допомогти, дати там першу допомогу. Вони підтримують порядок, вони слідкують, щоб люди не розпивали спиртні напої. Завдяки велопатрулям у парку менше пиячать, говорить відвідувачка парку Ольга. Ходять різні. І все, що хоч може бути. Приходять сюди і тут гуляють з дітками, вони тут кричать, розбираються, б'ються, виясняють свої непотрібні стосунки тут нікому, і дітки на це дивляться. За зміну наїжджають до 15 кілометрів, розповідає капрал патрульної поліції управління патрульної поліції області Людмила Пономаренко. Це територія парку, парків, центр міста, де ми працюємо в сфері безпеки дорожнього руху. І територія пляжу Молодіжний. Іноді у парку губляться діти, каже Людмила. До нас звернулася жінка, в неї загубився хлопчик 3 роки, він не говорив на той момент, вона нам описала, в чому він був вдітий. Ми його за хвилин 40 знайшли за допомогою нашої єдиної екіпажу велопатруля. Дитину привезли до мами. З мами взяли зобов'язання, що мама буде пильніше слідкувати за своєю дитиною. Велопатрульні переважно несуть службу у парках та скверах, говорить капрал патрульної поліції управління патрульної поліції області Дмитро Гереш. У нас більше пріоритет на патрулювання публічних місць, саме парки, сквери, пляжі, там, де найбільш поширеніші порушення саме громадського порядку. Наприклад, якесь розпиття, якісь конфлікти, якісь сутички, бійки, куріння, саме таке. Упор йде на мобільність та ефективність працювання саме от в пляж, парк, щоб люди відчували себе безпечно та проводилась превентивна діяльність. За словами Людмили Пономаренко, велопатрульні мають табельну зброю, кайданки, газовий балончик, рацію. Велопатруль у Хмельницькому започаткували у 2016 році. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.